Добрий вечір, слава Україні. Доброго вечора, бажаю здоров'я, героям слава. Пане Олеже, розпочнімо із ситуації з незаконним прослуховуванням журналістів. Як ви особисто до цього ставитесь? Кому, на вашу думку, це було вигідно? Для чого? І яким має бути підсумок цього всього, на ваш погляд? Кінцева ситуація, так? Ну, дивіться, що стосується Bihus.info, вважаю, в принципі, що Денис досить правильно відреагував на цю всю історію, засудив абсолютно ганебну поведінку його працівників. І тут треба розрізняти, ділити, верніше, на два. Точно, коли журналісти-розслідувачі вимагають від політиків, від суспільства справедливості, вимагають певних норм поведінки, та точно вони мають бути взірцем, і вони мають розуміти, що вони, будучи журналістами, вони частина є публічних осіб, так би мовити, та то відповідно вони поводитись мають відповідно. Я абсолютно засуджую те, чим вони займалися. Хочу підкреслити на цьому. А що стосується стеження, ну дивіться, мені все очевидно, так. Тобто, Bihus.info – це та редакція, зокрема, котра насправді викривала корупцію у владних структурах, давала роками, і, зокрема, останні часи давала досить серйозні викривальні матеріали. Тобто, ну, на мій погляд, тут це очевидно, та і почерк вказує на те, що працювали, вибачте, працювали правоохоронні органи, працювали спецслужби. А на моє суб'єктивне переконання, це може вести до такого пана Татарова, котрий завідує у нас правоохоронною системою зараз в Україні. Це виходець з Міністерства внутрішніх справ Януковича Захарченка. Нині обіймає посаду заступника керівника Офісу президента України. Мені, вибачте, це все вказує на те, що у нас повертаються часи, ну, Януковича, так? Як би це прикро не було, під час після Революції Гідності, під час повномасштабного вторгнення, зараз ми маємо такі от ганебні явища щодо тиску на журналістів-розслідувачів, та і це все дуже дуже неправильні та дзвіночки, але хотілося б почути нарешті щодо замовників, щодо цих от учасників. Повірте, у влади є всі можливості це робити. Ми, слава Богу, маємо можливості проводити великі спецоперації на території ворога, та у нас наші спецслужби мають відповідні засоби. Ну, повірте, знайти купку товаришів, котрих внедрили до цих от журналістів, котрі займалися незаконним стеженням, ну, це ж абсолютно не проблема, та? Але підозрюю, що це буде робитися досить нежваво, тому що це може призвести до привести нас до замовників цієї всієї історії. Підкреслю, я особисто бажаю, що замовники це є владні посадові особи, котрих викривають ці журналісти. Ну, якщо це справді так, то якогось справедливого розвитку і кінцевого результату, мабуть, очікувати не слід. Щодо Гринкевичів, деяким особам оголосили про нову підозру, але все ж, яка роль у цьому, наприклад, Соні Морозюк? І, в принципі, яка її доля? Чи може вона бути серед тих, хто отримав цю підозру? Так, ну, дивіться, за моєю інформацією, Соні Морозюк поки що нема в числі підозрюваних, на жаль, та хто не знає серед наших глядачів, це наречена, друга половинка Гринкевича молодшого, яка не мала, в принципі, до цього якихось статків, але після стосунків з тим товаришем вона різко почала розвиватися як культурна, прости господи, особистість, там займалася мазнею, ну, вона сама так називає свою діяльність, та там художниця чи хто там вона, але у неї різко покращилися там життєві умови, краще вже люксові автівки, дорогий відпочинок, та це все вказує на те, що тому доклав руку. Ну, і вона не могла, коли її питали журналісти, ніяк нормально пояснити, звідки в неї статки. Це, судячи з цього, очевидно, що це Гринкевич молодший,
на гроші родинного клану, ну, вкладав і витрачав у неї. Та я, якщо дозволити, хотів би більш детально поговорити про справу Гринкевича. Ми вже мали таку можливість в ваших ефірах, коли ми публікували інформацію, і вона підтвердилась, тому що зараз фактично ДБР підтвердило всі наші дописи викривальні щодо компанії Гринкевичів, котрі завдали збитків державі на 1 мільярд гривень. Приймала участь у цьому будівельній компанії Гринкевича, котрі абсолютно не мали ніякого відношення до одягу, але отримали контракти на постачання форми Збройним силам України, і ці ділки просто її тупо купили в Туреччині, не мали виробничих потужностей в Україні і зробили націнку у 60%, завдавши безперечно збитків ну, обороноздатності країни, да, тому що це все питання оборонного бюджету. Зараз, слава Богу, хоча з запізненням, я підкреслюю, да, тому що ми публікували цю інформацію ще на минулих тижнях. Ми говорили про них, ми кричали про них, і вони ходили на волі. На минулому тижні, слава Богу, арештували їх рахунки. Знову ж таки, з запізненнями. У мене є велика підозра про те, що все ж таки були вчинялися бій з активами, з виводом активів цієї родини. Але попри це заарештували багато земельних ділянок, будинки, люксові авто. Зараз вони отримали підозру, хоч і з запізненням. Що стосується Соні Морозюк, ну, на мій суб'єктив, вона точно бачила, як це все відбувається. Вона точно розуміла джерело фінансової допомоги від Гринкевича молодшого, котре надається їй. Власне кажучи, так, я не маю сумнівів, що вона має бути так само фігурантом кримінального провадження цієї родинки. Ще цікавий момент, от тільки що буквально перед включенням Міністерства оборони вийшло з публічним коментарем, і вони, ну, на мій суб'єктив, це не так має виглядати комунікація зі сторони Міністерства оборони. Зараз я поясню, чому. Нещодавно я приводив приклад з видом діяльності компанії Гринкевичів. Та я згадував, що це будівельні компанії. Я згадував, що основний код їх діяльності саме будівельна сфера, котра тільки в кінці 2023 року змінялася на оптову торгівлю одягом. Це вказує про те, що посадові особи Міністерства оборони чітко усвідомлювали, що вони укладають договори з компанією, котра не має досвіду, з компаніями, котрі не мають виробничих потужностей. Вибачте, з компаніями, котрі просто наглі бариги і будуть зараз заробляти на оборонці. Міністерство оборони тільки що вийшло з публічної позиції, що вони жертви цієї всієї історії. Вони звернулися до Державного бюро розслідувань з заявою про те, щоб їх визнали потерпілими. Ну, з однієї сторони, так, безперечно, збитки надані державі, контракти укладалися з Міністерством оборони, але це укладали посадові особи Міністерства оборони, котрі заздалегідь, підкреслюю, я не маю жодного сумніву, заздалегідь знали про те, що вони укладають ці договори з непорядними компаніями, з компаніями, у котрих нема виробничих потужностей, і компанії, котрі точно зараз завдадуть збитків держави. То тут, знаєте, у мене є суттєві розбіжності з Міністерством оборони. Міністерство оборони в даному випадку не потерпілі особи, на жаль, хоча вони укладали контракти, та інша сторона завдала збитків. Вони є співучасниками. Вони є співучасниками, тому що посадові особи Міністерства оборони дуже добре знали на самому початку, до чого це все приведе. Тут уже, знаєте, так, перші контракти укладав пан Резніков, котрий зараз гуляє на свободі, там по Києву з Льовочкіним ходить і з Суркісами на спільні заходи. До нього, безперечно, багато питань. І багато питань до правоохоронних органів, до перших осіб держави, до президента, котрий досі чомусь не коментує цю ситуацію. Ну, вибачте, вже скільки часу пройшло. Ну, здається, 1 мільярд гривень – це суттєві збитки, це суттєвий корупційний злочин, щоб перша особа держави це прокоментувала. Але і питання так само до нинішнього міністра оборони, пана Умєрова. Мені не подобається, як вони комунікують з суспільством про те, що вони роблять себе потерпілих. Ні, посадові особи Міністерства оборони настільки були погані люди, та бачите, який я виважений, погані люди, що ви не з такою комунікацією зараз маєте виходити. Ви маєте вибачатися перед українським суспільством, ви маєте чітко визнати, що ви були співучасниками.
ви маєте чітко показати людям, хто це був, які це були посадові особи, яка участь у цьому міністра, колишнього міністра оборони, його заступників, топ-посадових осіб. Я кажу ще раз, ми не будемо вдоволені, якщо якогось там діловода, оголосить йому підозру. Ні. Це топ-чиновники Міністерства оборони були в цьому задіяні. І вони сприяли в отриманні цих тендерів. Вибачте, а там що, пару тендерів? 23 тендери, так? І збитки на мільярд гривень. Це досить суттєвий, корупційний злочин проти держави, проти оборонного бюджету. Зараз ми маємо протилежне, і пан Жумеров у нас так класифікувався, як, такий, знаєте, демократ, новий політик і так далі, з, так би мовити, репутацією. Ця комунікація говорить мені про інше. Я висловив свій суб'єктив, з якою позицією має вийти Міністерство оборони. По-перше, вибачитися перед суспільством, перед платниками податків, перед людьми, у яких ви вкрали ці гроші. А по-друге, співпрацювати зі слідством, а не подавати заяви, клопотання про потерпілих. Співпрацювати зі слідством на рівні співучасників. Тому що це, так, вибачте, і є. Наразі цього всього немає. У нас пан Омеров не прокомунікував, не пояснив, які службові розслідування проводяться, які посадові особи відсторонені. Державне бюро розслідувань не прокоментувало, які конкретно по справі Грінкевичів, які посадові особи, які прізвища отримали підозри, та, тому що дуже добре, що родина Грінкевичів нарешті отримала підозри, та, там на дітках були записані ці будівельні компанії, а Грінкевич-старший їздив рішати, і тоді його викрили на намаганні дати хабар. І зараз вони, я сподіваюся, опиняться в СІЗО. Будемо сподіватися, що буде адекватна велика застава, тому що сума збитків 1 мільярд, там не може бути маленької застави. Я сподіваюся, вони всі будуть сидіти в СІЗО. Але, слухайте, зараз нам намагаються зробити, що це от вони такі хитрі, класні пацани, все самі провернули. Хитра така от родина. Та ні, слухайте, там код діяльності вони навіть до кінця не спромоглися змінювати. Вони будівельні компанії додумалися на постачання форми залучити. Там, це не якась супер-афера. Та її не супер планували. Чому? Відповідаю. Тому що там були люди, котрі їх покривали. Вони мали великі, серйозні посади в Міністерстві оборони України. От цих відповідей ми досі чекаємо. І ми, українське суспільство, котре натиснуло, і завдяки резонансу я дякую громадському суспільству, я дякую українцям, я дякую адекватній журналістиці і журналістам за те, що висвітлювали цю інформацію, яку ми подавали, і це нас відрізняє від Росії. Слава Богу, ми ще притомні, ми ще готові боротися за цивілізовану країну, ми не готові замовчувати корупцію. Але я чекав би іншої реакції від влади, і я вкотре звертаюся, я вважаю, вибачте, першим особам держави пора реагувати на цю корупцію, тому що з нас зараз намагаються пошити у дурнів, намагаються зробити вигляд, що Міністерство оборони не при чому. Так не вийде. Так не вийде, вкотре от намагалися замовчувати справу Гринкевичів. Ми зробили все, щоб були заарештовані рахунки, були підозри. Зараз ми так само зробимо все, щоб полетіли голови в Міністерстві оборони. Давайте тільки це робити цивілізовано, тому що якщо хтось забув в Міністерстві оборони, я нагадаю, війна йде. Другий рік. І не хотілося б, щоб ми витрачали свій час, там у нас є на що витрачати час, на волонтерку і так далі, щоб ми витрачали час, щоб досліджували кожного вашого прогнилого чиновника в Міністерстві оборони. Я думаю, що є люди, котрі за це отримують зарплату, і ви маєте це публічно зробити і бути перед людьми чесними. Будемо сподіватися, що ніхто не вийде сухим із води і винні будуть покарані. Українці, ми всі точно чекаємо на справедливий результат цього всього, що ця справа не замнеться. Ми, в принципі, будемо робити все, аби цього не сталося. Ще запитання. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Лубінець заявив, що його обурюють випадки, коли працівники ТЦК застосовують фізичну силу до чоловіків призовного віку. І він сказав, що до його відомства, звісно ж, зверталися з такими заявами. І навіть до деяких ТЦК відправили моніторингові перевірки. Як ви думаєте, чи можливо після цієї, наприклад, заяви поменшає таких випадків? І загалом, як ви до цього ставитесь? Тому що навіть відео так з такими інцидентами грають також на користь Росії. Пропагандисти часто їх використовують і пишуть про те, що от отак українці хочуть захищати свою землю, так
так, в Україні відбувається мобілізація, тобто це десь також, і, як я вже сказав, повторюсь, грає на користь нашому ворогу, на жаль. Однозначно в цьому з вами погоджуюся. Однозначно я не поділяю такі методи роботи ТЦК. Попри те, що я визнаю, що як ветеран російсько-української війни, як учасник бойових дій, я безперечно визнаю потреби мобілізації, та тому що є, на жаль, втрати, є поранені, і хлопцям потрібна ротація, але не такими методами. Це не так робиться. Та тому, безперечно, я засуджую такі дикі випадки, котрі нас відсилають до нашого східного сусіда, котрий є нашим ворогом, і такі методи є неприпустимими. Але що стосується уповноваженого з прав людини, його обурює, я дуже радий, а мене обурює те, що другий рік ми говоримо про необхідність реформування ТЦК, необхідність люстрації і звільнення оцих от вороватих полковників, котрі торгують на ВЛК, котрі не готові нормально виконувати мобілізаційну роботу, котрі не готові нормально комунікувати з людьми, щоб люди не перелякані були від слова мобілізація. Да, вони ж, ну, ідіоти, досі не можуть прокомунікувати, пояснити, що мобілізація в Збройні Сили — це не тільки штурм посадок, да, це дуже багато тилових посад, що це водії, що це заправщики, що це діловоди, що це медики. Ну, не вистачає розуму, тому що, ну, полковники ці, вибачте, переважні свої більшості, я не говорю за всіх, звикли просто тупо на цьому заробляти. То мене це більше обурює. Да, безперечно, ці відео — це дуже грає на руку російському ІПСО, і вони по цьому дуже класно працюють. Але з ким можна про це говорити? А що це почалося відбуватися вчора? Ну, вони, вибачте, цю мобілізацію просто тупо зривають. Чому перший рік мобілізації пробув успішно? Та тому що мобілізація відбувалася добровольцями. Ну, я мобілізована особа, та я віддав рік Збройним силам України до свого поранення. Я мобілізований, але я добровольно пішов, мобілізувався. Та то це не їх заслуга. Це заслуга просто свідомості українців, українських чоловіків, котрі були готові захищати свою державу. Очевидно, що час зараз роботи більше, зараз треба більше стимулювати людей. Але, ну, мені не подобається, як комунікує з цим влада. Влада не стимулює до того, щоб люди мобілізовувались, не стимулює соціальну політику. Ці от товариші, котрі сидять ТЦК, ну, мене тіпає просто від цієї абревіатури ТЦК. Там жахливо просто все. Та? Я, от, до речі, був там на днях, я зараз оформлюю, мені присвоїли статус інваліда внаслідок війни, от я їздив своє ТЦК в Києві. Мене дратує все просто, що там відбувається. І так не має бути від слова. Тому тут не обурення мають бути уповноваженого з прав людини. Тут влада нарешті має говорити про необхідність швидкого реформування цієї системи. Там погано все. Я глибоко переконаний, що з такими ТЦК, з таким нинішнім станом справ, якщо ми будемо закривати на це очі, ніколи вдалу мобілізацію, ніколи нормальну рекрутингову кампанію ми не проведемо. Та? Це будуть, вибачте, просто перелякані люди, котрих та будуть виловлювати на вулицях. Кому це треба? Моїм побратимам, котрі зараз під Бахмутом, їм не треба такі люди. Їм треба вмотивовані, впевнені в собі чоловіки, котрі будуть надійним плечем. І за ті посадки, де вмирали мої побратими, вони хочуть отримати на ротацію пацанів, котрі це все втримає, а не втічуть, вибачте. Тому вибачайте за емоції, але я негативно ставлюся до роботи ТЦК, і це безперечно необхідно змінювати. Зараз багато коментується законопроекти про зміни щодо мобілізації. Та я їх не коментую, тому що, ну, він є відкликаний, його спочатку уряд подав, потім відкликав на доопрацювання, та тому зараз не про нього. Але якщо ви вже збираєтесь міняти якісь критерії, то міняйте, будь ласка, засоби, якими ви це робите. Це просто жахливо. Це обурює, тому що це частина Збройних сил, прости господи. У нас до Збройних сил найбільший рівень довіри у суспільства. Найбільший. Це заслуга моїх побратимів. Та це заслуга моїх загиблих побратимів. Своєю відданістю, своєю службою ми маємо такий високий рівень довіри і оцінки українського суспільства. То ці товариші, вибачте, вони знущаються з пам'яті моїх загиблих побратимів. Я на це нормально реагувати не буду. Сподіваюся, українська влада вкотре не, верніше, вона вкотре це ігнорує, але я сподіваюся, що нарешті, може, вона почує нас
і проведе нормальні кадрові зміни, нормальне реформування органів ТЦК. Поки що все, що там є, вибачте, язик не повертається їх якось по-іншому називати, але це воєнкомати. Це просто тупо совкові воєнкомати. Ну не буде вдалої рекрутингової історії з оцими совковими воєнкоматами. Ну, якось так.